Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні ми продовжуємо наші подорожі лабіринтами історії в передачі про кулінарію, про страви. І знову я запросив Наталію Володимирівну Шевченко, тому що вона є найвідомішим фахівцем з історії Київської Русі. Ну і Іван Троянов, знову він нам буде допомагати робити страву, яка, ну, ми так вирішили, що могла би бути в той час. Да? Ця страва називається кулібяка. Кулібяка. Ну, ми, я думаю, що можемо починати. Я хотів би задати перше запитання не пану Івану, як завжди, а не тій людині, яка нам буде представляти страву, а Наталі Володимирівні. Що ми знаємо про їжу, взагалі про ці навички споживання їжі? Ну, звичайно, що там пили в той час в Київській Русі. Ну, сама інформація про державу Русь, як мала вона дійсно назву Київська, це кабінетна назва, історики так визначили період існування Русі, коли був центр Київ. А відомості наші про всю цю цей період держави доволі, як кажуть, невеликі. Всі вони корінням йдуть, відомий наш перший писемний документ або першу писемну історію відому повість минулих літ або повість временних літ. Ну і кожен шкільного курсу знає про Нестора літописця, авторство сьогодні вважає, що він був редактором найдавнішого своду, і тут уже відомості. Але і він помістив там скоротенько опис по рокам історію Русі. І, зокрема, приділив увагу, ну, згаданий перший, коли читаємо, напад на Київ, коли осадили якась печеніги, місто, і місто вже так голодало і не знало, що робити, і там виникла ідея, і описано Нестором про те, що один запропонував із киянин, пізніше отримав назву, прізвище Кісіль, відомий колись шляхтич, уже часи польсько-литовської держави, наймення Кісіль, який отримав, що він запропонував зварити кісіль вівсяний і залити у колодець. Як кажуть, колодязь отий, щоб і показати посланцю печенігу, який прибув, що в них достатньо є їжі. Черпали кісілі, пригощали всіх. Ну і печеніги зняли облогу. Це перша кісіль. Я думаю, що були ще каші, правда? Ну, безумовно. Їли те, що росло. А, тобто, очевидно, була риба, така доволі... Ну, по описам добре Володимира Святославича, його знамениті дружинні всі ці прийоми описані і мініатюри, то там ми бачимо перш за все і страви, і рибу, і каші, і ікру, до речі, ось. І бачимо дуже багато напоїв. От напої більш детально описані, різні. Медовухи, там і кисілі, і кваси, і різні варіанти. От, тобто з напоями тут вони дуже полюбляли. І сам Володимир Святославич згадував, що відмовився від мусульманства варіанту прийняти, тому що любив випити, бо весілля большое, пітія. Да. Тому у нас самі блюда в основному це хліб, вироби з хліба, млинці, риба, каші, ось отакі, якщо можна дивитися, да. Бачите, ми можемо подивитися, як пан Іван красиво так. Да. Я хотів би сьогодні немножко розказати о нашому сьогоднішньому блюді. Сьогодні ми будемо готувати кулібяку рибну. Тобто в простонароді це називається, скажімо так, зараз рибний пірог. Вот, да, мы будем делать сегодня выпечку. Значит, рыбу можно в кулебяку брать любую. Можно, лучше, конечно, подходит речная рыба. И для нашей темы, конечно, в Киевской Руси речную рыбу вылавливали, соответственно, из нее и готовили. Значит, для сегодняшнего блюда мне понадобится, вот я сейчас разделываю пеленгас на чистое филе, филирую его без кости. Затем я его, значит, порежу и замариную. Значит, заранее я приготовил дрожжевое тесто. Так. Яйца отварные нам понадобятся, отварной картофель, значит, зелень,
немножечко муки. И для соуса в конце нам понадобятся шампиньоны с репчатым луком и домашними сливками. Ну, вот ці речі, як картопелька і томати, називають анахронізмами, правда? Тобто, мається на увазі, що ну, вони все ж таки не в епосі. Да? Не в епосі, так, да, але для нашого блюда це асовременне підійде. Тобто, у нас не класична версія, а така, яка була тоді, а розвинена. Так, так, так. Ну, ми тоді продовжуємо нашу розмову з Наталією Володимирівною. Київська Русь, я думаю, що це один з найзаідеологізованіших періодів історії нашої, постійні зміни, перепрочитання, якісь перетрансформації. Я хотів би розпочати взагалі з розуміння самого слова Русь, бо тут вже починаються якісь такі абсолютно страшенні суперечки. Да? От Русь. Що означає Русь? Звідки пішло слово? Як його вживають? Історики, це дуже давня тема, всіх цікавлять, суперечки продовжуються. І я думаю, що вони скоро не закінчаться остаточно. Я думаю, що вони ніколи не закінчаться. Да. Ну, це саме сива давнина така наша. І дуже багато, як кажуть, інформації до нас не дійшло з огляду на те, що ну, от повість минулих літ – це перше писемне, як кажуть, джерело. До того писемної, власне, історії ранньої у нас нема. Ну, це не виключення. Багато народів мають легендарну частину свою усну історію. Ось ми тут не виключення. Ну, що відносно Русі, те, що вона точно називалась Русю, ось це ми знаємо. Тобто, так, а версія та, Русь, яка була в да, Києві, Русь, просто, тобто, Русь. Просто Русь. Просто Русь. Просто да. Русь. Ось. Ну, а версії назви її ну, декілька. Перша, найбільш поширена, яка вкорінилася і ближче до нас, що це назва пов'язана із нашим, значить, такий. Назва топонім, який поширений у Подніпров'ї, річка. І, зокрема, річка Рось, права притока Дніпра, ось відома, яка і нині є, і можу сказати, що моя батьківщина саме з цієї річки міста Богуслава, який знаходиться там, то у нас населення називало себе Росичами. Рось, Росичі, Русичі, і це є. І ось назва Русь, якщо перекладати, вона перекладається як біла вода. А чому біла? Тому що там граніт, каміння, і вона біла, значить, піниться звідси, от така. І сьогодні подивитися, дуже сама Русь, граніт схоже на наші Первомайські, оці райони, гранітно-степове Побужжя, до речі, що побачите. Okay. Іван да, нам хоче щось сказати. Хочу додати, да. Значить, я зараз, значить, мариную наш пеленгаз. Значить, ми його солим, додаємо рибних спецій по вкусу, додаємо немного соєвого соусу, це придасть пікантності нашому блюду, перемішуємо, все це у нас є основний інгредієнт для нашої кулебяки. Так, а зараз, поки я буду займатися тестом, Олександр, вас попрошу классическое нарезать полукольцами лук. Полу. Ага. Так. Значит, яйца порезать колечками. Угу. 3 яйца нам понадобится. Угу. И картофель тоже кольцами. Угу. Я пока займусь тестом. Мы переходим до, власне, історії, коли виникла Київська Русь, і я так думаю, що тут якраз ми натрапляємо, ну, не зазвичай такий фейерверк цих ідеологізованих версій, перепрочитань, якщо так коротенько. З чого все почалося? Ну, те, що, перш за все, загальновідома дата, яку історики домовилися вважати ну, завершенням процесу утворення держави, це 882 рік, 9 століття, іначе і описується. Це події так званого походу із півночі, а саме із
Старої Ладоги біля Новгорода, сучасного відомого Великого Новгорода, князя Олега, який пройшов так званий шлях, який пізніше назвали із варяг і греки, да, і я тримаю якраз Юрій Звягін «Великий путь із варяг у греки», значить, де він описує про знаменитий шлях з варяг греки, йшов по озеру Ільмінь, ось, і до верхів'я Дніпра, і по Дніпру, аж до самого Чорного моря. Ну і головним пунктом на шляху цього водного, який сполучав північ із Візантії Півднем, це було місто Київ, яке знаходиться на підвищенні Київських горах. І хто тримав, ну, це місце, ці гори, той тримав головний ключ від цього шляху. Ну і платилося, як кажуть, мали сплачувати мито за торгівлю. І тому місто Київ знаходилось на цьому шляху важливому. І тому одна із версій, чому знаменитий князь Олег, який вважають представник, ще одна тема дуже цікава, варягів або норманів. Тобто він не був слав'янин? Ні. А хто ось він? Швед? Скоріше, версія Вікінг, сьогодні визначили, що шведи, але і так трактували довгий час, що саме варяги або скандинави, або нормани, як в Європі називали, це шведи. Сьогоднішні історики мають версію, що це, скоріше всього, призвані були варяги або нормани на північ, як кажуть, Новгородщину сучасні, були словенами або слов'янами, ільмінськими слов'янами, які мали назву словени, що вони були походження самі західні слов'яни, словени, ось, що вони розселилися тут, і почалося зіткнення із фіно-угорськими племенами, які тут мешкали. І тому вони покликали, щоб очолити своє плем'я і перемогти сусідів, з якими воювали за ці території, покликали знаменитого Рюріка, ось, який сьогодні вважають, поклав династію давньоруських князів Рюріковичів. І оцей легендарний Рюрік, про якого багато говорять, але відомостей дуже мало, в основному легенда. Але це покликаний правити і заснував династію. І тут по смерті вже його, значить, його родичок вважають точно невідомий, або дядько-вихователь дітей, яке традиційно було, або, будемо говорити, родич безпосередньо Олег, бо він не є сам, не належить до династії Рюріковичі. Він був регентом при малолітньому Ігорі, поки той підріс, сина Рюріка, Ігор. Значить, от Ігор вважається дійсно Рюрікович, і про нього вже версія відома. Дещо відомо. Да, да. От бачите, ми там далі будемо розбиратися в цих складних історіях, на цих поворотах сюжету, але треба все ж таки і до кулебяки. Да, сейчас, значит, наступает самый интересный момент. Мы подготовили самое основное. Сейчас начинаем делать нашу начинку. А як ми це будемо робити? Ну, то як ви це будете робити? Ми тут так. Значит, смотрите, значит, слоя в кулебяки можна укладывать как угодно, кому как нравится больше. Ну, я предпочитаю нижний слой, значит, положить рыбу. Рыбку? Так, рыбку, значит. Значит, пішла рыбка, рыбка, рыбка. Ага. Это она так лягає, як рідна. Да. Сверху мы кладем ваш лук нарезанный. Он придаст нам сок. Когда будет запекаться, даст сок на рыбу. Дива. Ви прямо Нестор. Затем ми додаємо картофель. Я хочу сказати, чому так популярна ця нормандська теорія. Тому що там Нестор сказав, земля наша велика і обільна, а наряду в ній немає. То приїдете княжити і володіти на то. Всі люди сприймають, що порядку немає. Порядку немає. Так,
Так, и сейчас еще мне надо будет нарезать зелень. Верхний слой у нас будет зелень. Петрушка с зеленым луком. И я ее сейчас буду накрывать буквально через 2 минуты. Дивіться, ну, перед нами справжній витвір мистецтва, який доводить, що іноді внутрішнє і зовнішнє, да, гармонійно поєднані. Да, і що ми будемо зараз робити з цим шедевром? Значить, нашу кулебяку ми ставимо на полчаса в духовий шкаф при градусах 180 градусів полчаса. Все ж таки Київська Русь була складна держава, ну і в етнічному плані насамперед. Ну а порядок там все ж таки змогли вони навести? Вийшла в них там кулебяка? Так, чи вийшла кулебяка? В принципі, вийшла, але не одразу. Ну, перш за все, така існує, якщо Рюрік був і, власне, варяг або норман, так як нормани, ви знаєте, більшості Франції, в Англії і на Сицилії були, брали участь у процесах, будемо, політичних, і створили свої там міні-держави отакі, то обійшлася і Русь. Ну, чому саме зацікавилися нормани, і що вони хотіли, і що зрештою вийшло у них? Вони зацікавилися Східною Європою, головним чином, із-за цих шляхів торгівельних міжнародних, які спочатку, от я тримаю цей Юрія Звягіна «Великий путь із варяг грек» і «Загадка тисячолітій», це написана робота на основі повісті минулих літ і на основі власного досвіду реконструкції оцих човнів і проходження по всім цим шляхам. І ось вони зробили висновки, що перший шлях, яким нормани зацікавилися, скандинави, це і шведи, і значить, данці, ось це був волзький шлях, який йшов з Балтики, верхів'я Волги і до Каспію. І пов'язаний він був із Сходом, з арабами. Це великий такий шлях торгівельний, дуже вигідний, міжнародний. І його контролювали араби, потім Хазарія, відома держава контролювала в Понизі, отут перед Кавказя і Волги. І норманам він цікавий. Тут вони зіткнулися оцьому шляху, по цьому волзькому шляху із арабами і певний знайшли компроміс, доставали обмін товарами, але так як у 8 столітті автори довели, там сталася криза срібна і араби не могли давати повноцінну монету для торгівлі, ось і цей шлях волзький занепадає значення. І вони шукають інший торгів. І знайшли. І оцей шлях був, який йшов по Двіні, Балтика, Двіна, значить, західна, в верхів'ях Дніпра і далі по Дніпру до Візантії, як ми знаємо. А другий варіант із саме Ільмену, верхів'я Дніпра, перетягували волоком там значна, і по Дніпру. Так само, чому зацікавив Київ і прийшов Олег, як спадкоємець Рюріка сюди з Малим Ігорем до Києва 882-му, а саме до того, щоб тримати цей шлях, уже який більш прибутковий був, в своїх руках. І сталося захоплення. Нестор описує, що виманили київські князі Васкольда і Діра, і у нас сьогодні історики вже знайшли документи і в візантійських хроніках, і західних, що Русь існувала до приходу, безумовно, Олега. І 859 рік є перша згадка, що відома стала руська земля задовго до приходу. І що Аскольд і Дір, київські князі, здійснили цілий ряд походів на Візантійську імперію.
І навіть версія така, що прийняли християнство. От є Русь перша. Значить, тобто, якщо говорити, то Русь, територія, яку об'єдналася в державу, це слов'янські племена, писари Нестором літописцем, ті і неслов'янські племена північно-східні, які були біля Новгороду, Миря, Мурома, значить, Ижора, там були фіно-угорські племена. Тобто це було таке поліетнічне утворення, східні слов'яни і неслов'янські народи. І це їх спільний виток і спадщина. Ну, а відносно порядку. Зараз перейдемо до порядку, тому що Іван знову на щось таке готує нам дивовижне. Це буде соус. Так, да, це буде соус. Нам понадобиться обжарити репчатий лук з шампіньйонами і додати немножко домашніх сливок. Дивіться, яка вона красива, запашна. О! І ще раз уважно подивіться, як Іван буде різати. Бо це, як він каже, його фішка. А я перейду до ідеологічних запитань. Історичних, ідеологічних, які стосуються оцієї боротьби за спадщину Київської Русі. Що відбувається в цих суперечках, про що йдеться? Ну, сама держава, будемо говорити так, як вона утвердилась і стала такою значною в Європі, європейською державою впливовою, це факт. І ми тоді були не бідними родичами, а частиною Європи, реально. А тепер, зрештою, тепер кому це... вона належиться, спадщина? Це... Сьогодні ми питаємо себе, кому вона належиться, спадщина? О, ні, запитували і ставили ці питання ще тоді. Тобто про, про існування. Де центр, де периферія, хто головний, це питання було. І ось, власне, ще це існування Київської Русі, коли вона була, і як велика так утвердилася вже держава, ось, то вже точилися дискусії відносно, де столиця і де політична Русь, старожитна Русь, або початкова Русь, або Великокнязівський домен, головне спадщина. Ну і сьогодні можу сказати, що в повісті минулих літ Нестор описує про Стольний град Київ, столиця. Тобто для нього да, то однозначно Київ. Тут і митрополія, тут і столиця, ось і всі основні пам'ятки, і це збереглося в пам'яті столиця. Але ще на претензії на те, що лідерство, хто має на Русі Київ, Києва, висував свій час Новгород. Згадав, що з нього почався похід Олега. Ось, але Новгород дуже швидко, який співзасновник разом з Києвом Київської Русі, Новгород в 1136 році оголосив свою республіку і мав князя, намісника від Києва приймав тільки. Традиційно київський князь посилав одного з своїх синів як намісника правити в Новгород. І вони добилися республіки, рада аристократична вирішувала ці питання, правили. А намісник був київський, від київського князя, був тільки начальник війська, дружини, жив поза межами Новгород. Новгород обрав свій шлях. Київ був першою столицею і реальним політичним центром. І я запрошую вас цікавитися, ну а мене дуже цікавить тепер і Колюбяка. Да? Отже, готуємо з нами і читаємо книжки, і ми будемо щасливими, не тільки розумними, а й щасливими.